Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Як завжди, продовжуємо наші походи по білі грибочки, і не тільки по білі, але вже і підпеньки з'явилися, можливо, червонячки. І сьогодні у нас п'ятниця, число, здається, 18, місяць, здається, жовтень. І ми в низинах Карпат. 7:50, ще досить темнувато, але якщо грибок виріс, то його вже можна побачити. І так, ну, що саме цікаве, будемо фіксувати. Я сьогодні один, і грибників навіть не видно. Будемо фіксувати і бачити, що на даний час робиться. Низинах Карпат. Сьогодні ми в низинах. Тут настільки великий приморозок, але є, але не настільки великий. Добре, вперед. Ось у нас і перші білий. Білий з тих більших. Я вже почав і мховички збирати. От у нас ще білячки, одного я вже збив ногою, а тут о, є кращі. От один, і ось другий. Мусив вдягнути рукавиці, досить холодно. Зараз такий період, що зранку досить холодно і в руки, і в ноги. Потім, як сонце вийде високо, буде тепліше. Що пораджу? Чоботи резинові більшого розміру і вирізати, підкладку вирізати з валянка. Буде вам набагато тепліше, чим в резинових чисто. Так що порада непогана, користуйтеся. Ось який ще білий, молоденький. Тут більше мухомора видно, як білого. Ось знайшлися червоняки, то наступив. Я певно, а може хтось. Беремо. Ось така парочка. Беремо, не ігноруємо. Ось тут така парочка. Ось тут червонячок. Нарешті два білі знайшов. Зараз 9:30. Мінус 2. Досить холодно. Ось один із білих. Там я побачив. То навіть більше білих тут. Три білі я знайшов. Чудово, чудово, і то гарні такі білячки. Так, і ніс холодний.
Підпеньки такі от попадаються. Ну ці підпеньки ще літні. От які підпеньки по березі. О, там верхуйки. Як рясно вродили підпеньки. Ну вони ще замалі, хай ростуть. Ну чомусь літні. Нарешті я щось порядніше знайшов. О! Такі о білі, тут таких два. Порядних. Добротних. Ще один брючок непоганий. Ще стайка білячків. Зокрема, чотири я бачу. І непоганих. Один. Ось. Другий. Ось. Третій. І ось у нас четвертий. О. Це мені подобається. Ось білячки вже погнили. Не дочекалися вони мене. Ось тут. Ось тут є білячки. Зараз будемо ще їх прибирати. Може щось виберемо. Які ще білячки виросли непогані. І то сімейка, тут маленький, і тут невеличкий. О, і тут. О, два. Сімейка. А! Холода. А які? Красень серед листя. Які два білячки виросли. Вони ніколи тут не росли, але виросли. Значить, погода сприяла тому. Ось ще один грибочок чудний. Важкувато з білячками, але дещо всі виростає. О, який позитивчик. Є ще й молоді. Які білячки в березі виросли. Ось. Один. Ох, який красний. Йдемо по другий. О, ось другий. Ой, який ще білий непоганий. Ой, який ще білячок виріс. Ого, бравий.
От і завершуємо сьогоднішній похід по їстивні грибочки, зокрема білі, червоні. І похід слабенький, ну але нема що дивуватися, пішли холода, грибок росте дуже повільно. Так що добре, що і трошки не збирав. От показую результат. От такий результат нас на сьогодні. Ну, а вам, звісно, бажаю хоча б в 3 рази більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. І як завжди нагадую, не забувайте, ліс ваш дім, і не засмічуйте свій дім. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.